Вітаю усіх на хвилі Радіо Київ 98 FM та тих, хто дивиться нас на нашому YouTube-каналі Київ FM. Це спецпроект «Київ голос депутати», де в рамках якого ми підводимо своєрідні підсумки 2022 року, а також говоримо про рік 2023. Про рік, я дуже сподіваюся і вірю, про рік нашої перемоги. Сьогодні в мене в гостях Юлія Ярмоленко, депутатка Київради, фракція «Єдність». Добрий вам день. Доброго дня. Юлю, з посмішкою ми почали наш ефір, але перше запитання, воно буде таке, знаєте, не про приємне. Це був найскладніший рік у вашому житті? Скажімо так, він був точно найскладнішим і найнеординарнішим. Чому? Тому що кожен з нас, мабуть, і в страшному сні не міг собі уявити ті події, які були. І навіть коли на початку року були якісь розмови, були якісь дебати щодо можливих вторгнень, щодо можливих агресій, ми для себе сприймали не більше, як для прикладу, 14-15, коли це там десь далеко від нас, а ми чим можемо, допомагаємо. Але те, що сталося вранці 24 лютого, безпосередньо бомбардування Києва, там, де ми всі були, у нас була сесія 23 числа ще як у депутатів, то точно всі ми проснулися, що Київ бомбили, і ми відчули, що вже починається війна. У той перший період, коли для всіх нас все було дуже незрозуміло, які були ваші думки, виїжджати, не виїжджати, якщо раптом окупація, от як ви для себе ухвалювали оці рішення? Ви знаєте, мене розбудив телефонний дзвінок одного з моїх друзів, який сказав: «Юль, почалося, вставай і просто виходь з дому». І насправді для мене це було таким якимось, ну, я не вірила до останнього, знаєте, як в ці моменти. Єдине, що в мене почався такий дуже активний момент мозгового штурму самої себе, що якщо окупують Київ, нам треба всіх нагодувати. Не знаю, чи то з Жовтого князя, який я читала в школі, чи то з бабусиних розповідей, коли вони вона 37-го року народження, коли вони в 41-му, 43-му з гнилої картоплі робили суп із якоїсь залишків кукурузи, варили якусь кашу. Але в мене перші, а так як ми працюємо в сфері, ну, я як в бізнесі працюю в харчовій промисловості, то для мене було завдання забезпечити людей їжею. Коли ми почали контактувати там з колегами по фракції, чи є в нас зерно, а хто виробляє, що робить з заводом, консервувати. Тобто це був такий дуже концентрований, потужний поток думок, як топ-менеджер, як людина, яка відповідає за певну частину життів, сімей і так далі. І ось в цьому форматі це були перші дії. Я перші два тижні виїхала з родиною в Закарпаття, тому що там була моя кума. І ось туди я почала стягувати всіх своїх знайомих, там, жінок, кумів. Перші мої обзвони були, де мої похресники, бо в мене їх 10. І, відповідно, багато з людей почали відразу робити якісь дії на врятування життя і забезпечення, чим ти можеш, оточуючих. І от ці дії були спрямовані просто на виживання, перш за все, на безпеку і на забезпечення якоїсь мінімальної такої внутрішньої рівноваги, щоб бути в адекваті. Це от були мої такі якісь перші дії, перші думки, і, ну, насправді це дало результати. Це були ваші дії і думки як українки, як киянки, а як депутата Київради. Десь приблизно всередині березня Київрада зібралася на своє уже там перше військове засідання. Хочеться трошечки дізнатися, якщо, звісно, можете розказати. От як все відбувалося, як вас збирали? Я ж думаю, що є якісь робочі чати, так? Як хто і що туди писав, що люди, давайте, бо нам треба оце ухвалити. Як все відбувалося? Ви знаєте, все було достатньо оперативно. Коли це вже пройшло там 10, ну, перший такий прям мега складний день був, потім перші пару ночей, коли навіть ти за межами Києва, але ти вирішуєш, і твоя свідомість повністю в Києві, ти вирішуєш питання, знову ж ти, допомоги, комунікації. І от на мої висновки, що почали співпрацювати і взаємодіяти навіть ті люди, які до цього, до війни, можливо, навіть ми там хтось ближче, далі був знайомий, комунікував. Ні, коли ми почали там шукати ці мішки
з виробництва для того, щоб робити піском, їх накидувати, робити блокпости. Коли паралельно шукаємо, як можна бомбардуючим під Києвом, коли ця Житомирська траса окупована, вести взагалі зерно з сіл з Київщини, з Вінниччини. Коли просто почалось от таке, дійсно такий був внутрішній момент, що у всіх чатах якась хто чим може допомогти, і абсолютно відкрито люди не боялися просити про допомогу. І це було і на рівні чата Київради, коли у кого є мішки для того, а в кого є якісь там залізобетонні плити, а в кого є давайте різати. І от наскільки люди взагалі впала політична складова. Я була цьому дуже рада, тому що ну не було якоїсь такої, знаєте, окраса, звідки ти, а ви при владі, не при владі. Всі діяли як один єдиний механізм, хоча до цього не було умов знати, хто яку функцію буде виконувати, бо ніхто не був готовий до війни. І так само по округу ми почали збирати інформацію від старших по будинку, хто залишився, хто кому треба якісь памперси. Я почала шукати, ну там безпосередньо виїхала навіть там на кілька днів за кордон, шукати контакти з поляками, з налагоджувати гуманітарну допомогу. І так само частина людей нашої фракції і жінок, які активні, і в тому числі в бізнесі, які почали налагоджувати оцей шлях гуманітарної допомоги. Хоча для мене до війни я завжди звикла давати. І в мене був такий переломний момент просити. Я думаю, ну я ж не для себе, я ж для людей, значить, я можу просити. Ну це, повірте мені, для сильної жінки дуже багато важить, зламатись так всередині, зрозуміти. Але це допомогло, тому що ті самі памперси, продуктові набори першої необхідності по території для тих, хто залишився, не міг виїхати і потребував цієї допомоги, це надавалося, і це таким було потужним кроком і в роботі депутатів, як таких, хоча це стало вже не як депутатською, скоріше волонтерською роботою. Ми навіть ну, не афішували ніколи, так, депутатка інколи, знаєте, як якісь ругательства звучить у нас інколи, але тим не менше, як волонтерство, це дуже активно включилось. Про волонтерство поговоримо ще трішечки пізніше. Я знаєте, про що хочу запитати? Дуже складний був період і в кінці, і перші місяці цієї війни, зараз складний період. Але ми вистояли, і ми вистоїмо однозначно, і вистояли в тому числі і завдяки концентрації кожного з нас, ну і завдяки, можна сказати, якби пафосно це не звучало, і там рішенням, так, що працювала місцева влада, ухвалювалися необхідні рішення. Якщо ми говоримо про рішення за цей рік, навіть не за 10 місяців, то для вас от є якісь там топ-3, топ-5 рішень Київради, які були дуже вчасними, дуже важливими, дуже потрібними? Ну, ви розумієте, насправді рішення, наприклад, про створення цієї ж тероборони, ну, які ще були напередодні прийняті, але вони були такою рушійною силою для того, щоб багато чоловіків і насправді опір оркам дали саме територіальні оборони. Ніхто не розраховував, такого інструменту в головах не було навіть, але це одне з таких, як на мене, найефективніших рішень, на яке ми, можливо, навіть дію якого ми не дуже сподівалися. От навіть частина чоловіків нашої фракції, вони сьогодні, ну, на той момент пішли в тероборону, частина з них в ЗСУ, частина в ДФТГ, але вони охороняють критичну інфраструктуру Києва, і зараз ми, як люди, які постраждали і відчуваємо на собі напівблекаути, відсутність води, тепла в багатьох будинках, розуміємо, як це. А ось в перші дні це могло бути відразу, тому що багато було груп диверсійних, багато було, ну, те, що я з військовими говорю, людей, які готові були ну, підкладати, робити мітки і все решта. І завдяки тому, що багато, велика частина депутатів саме Київради взяли і стали на охорону Києва. Це було одним з рішень. Важливим рішенням в тому числі це було створення, ну, якби, так, десь вони були рішення прийняті, десь були неформально озвучені, але організація на рівні районів, гуманітарних якихось штабів, складів, пунктів взаємодії, комунікація все ж таки тих самих бомбосховищ, там, де люди могли шукати притулку, тому що ну, зараз часом ми розуміємо, наскільки це важливо. І ще одним з важливих моментів це було все ж таки збереження економічної підтримки
економічного фронту. Чому? Тому що коли в садки почали брати, повертати діток, незважаючи на складні умови, але стимулювати, щоб все ж таки і бізнес підтримувався, і батьки працювали, і навіть умови там на початку весни було, щоб діти йдуть тільки тих батьків, які працюють, це теж важливо, бо економічна складова – це, ну, скажімо так, енергія – це та кров економіки, яка є. І якщо люди працюють, незважаючи, в них є два бонуси. Перше, вони створюють ВВП на душу населення на рівні Києва. Друге, вони відволікаються від того, що тільки там слухати новини, бомбардування і все решта. І це теж психологічний аспект, це одна з складових перемоги, коли ти, знову ж таки, я називаю це в адекваті, не тобі потрібна допомога, а ти ще можеш допомогти іншим. Тому ось така системна робота, плюс організація роботи гуманітарного штабу на рівні Києва, тому що всі листи від міжнародних партнерів, які запити потрібно було підписати, ну, наша структура міськради, потрібно сказати, і штабу на рівні Києва, віддати належне і Віталію Володимировичу, і замам, і секретарю Київради, щоб багато було, просто як швейцарський годинник, вони щодня працювали до ночі, цілодобово, міжнародний відділ, коли гуманітарну допомогу отримували, просто було зрозуміло, що це не про який графік роботи, ні про які вихідні. Ну, от я вважаю, що це було досить достатньо, ну, таким важливим, в тому числі зараз, так само рішення про там пункти обігріву, пункти незламності, коли генератори є, коли ми розуміємо, що світла немає, але люди можуть піти, чи принаймні мають надію, що коли потрібно, я можу до цього, ну, прийти і задати, і віддати районним адміністраціям, вони дуже багато. Відділи культури, Зеленбуди відпрацювали, ну, прям, ну, у мене рівні Дарниці, я дякую, завжди пишаюся, що з такими людьми вийшла честь працювати і складні часи переживати з тими, на кого ти можеш покластись. Знаєте, чим ще кияни запам'ятають, ну, зокрема, цьогорічну роботу Київради, зокрема, дерусифікацією, декомунізацією, тому що з такою швидкістю ми не позбавлялися всього російського. І тут, знаєте, дякуємо всім депутатам за підтримку цих рішень, тому що нам насправді давно це треба було зробити, але от нарешті ми це робимо. Ну, я як голова комісії по місцевому самоврядуванню, регіональним і міжнародним зв'язкам скажу, що дійсно такої кількості так швидко ми не приймали. З іншого боку, зараз теж багато таких викликів, тому що багато людей, які вже загинули, навіть з тероборони міста Києва, які хочеться відзначити, багато бригад і батальйонів, які стояли на захисті України. І от я там відображаю, я родом з Білої Церкви, 72-гу бригаду, яка в напрямку Ірпеня і Бучі не дала можливість, в тому числі з українською, з київською теробороною, зайти до Києва. І хочеться зараз увіковічнити в назвах вулиць, скверів, там, бібліотек, музичних закладів імена і назви тих утворень і тих людей, які дійсно допомагають і зараз, і допомагали утримати Київ і надати оркам, тому що те, що відбулося, як чудним чином, вони просто вийшли звідси, бо ми дали гарну відсіч. Це, повірте мені, в порівнянні з Черніговим, який я відвідувала більше там 5 разів як волонтер, ну, Київ витримався, і ми не відчули на собі те, що в Бучі і в Ірпіні було, і в інших містах, куди вони більше зайшли, і там, де це так не спрацювало. Тому, дійсно, об'єднання в тому числі. Ще запитаю вас, як в голови комісії, не тільки місцевого самоврядування, але й регіональних і міжнародних зв'язків. Я хочу зрозуміти, час від часу у ЗМІ з'являються новини, там Данія щось передала, там якесь місто данське передало щось Україні, пункт обігріву від Ізраїлю, не Україні, Києву, пункт обігріву від Ізраїлю відкрився. Наскільки в Києва є, мабуть, десятки, може більше, ви мене виправите, якщо я не права, міст-побратимів у всьому світі. Наскільки ми відчуваємо підтримку як місто, не як держава, тому що державі багато міжнародні партнери дають, а Києву? Києву так само достатньо багато і комунікацій, і дійсно міста-побратими дуже оперативно відреагували. Я не там голова гуманітарного штабу, в мене немає конкретно даних, але коли був звіт міжнародного відділу по результатам другого кварталу чи третього, здається, мова йшла про достатньо велику кількість
тонн гуманітарної допомоги, які потім через гуманітарний штаб розподілялися і через тимчасово переміщених осіб, серед тимчасово переміщених осіб і серед мешканців, які потребували цієї допомоги. Частина там йшла на ці потреби, які як так само, як якісь притулки собак, малозабезпечених були і так далі. Ну, тварин мається на увазі, що багато передавали саме для тварин. Вчора просто була комісія якраз по цьому питанню, тому із останнього такого. Крім того, частина міст побратим перераховували просто кошти. І треба сказати, що в перший пік, там, перших два місяці це було надпотужно. Потім це трошки спало, тому що всі люди втомлюються від війни. І, знаєте, частина людей там чи міст думають, ми вже частково це питання реалізували. З іншого боку, зараз в контексті генераторів є просто певні музичні заклади чи там управління, які передають конкретно для там культурних закладів, там театри для театрів, якісь ну функціонально спрямовані галузеві напрями, ну, сфери передають для своїх сфер. І в Києві це так само. Більше того, скажу, що Київ потім ділиться, ну, частиною, коли місто отримує там автобуси, швидкі, вони йдуть, частину так само віддають іншим містам Києва, вже як регіональний партнер, і частину бюджету міста Києва теж було виділено, проголосовано для міст, які допомагали, які просто є і потребують цієї допомоги. Тому це така зважена. Київ як серце, воно пульсує, воно бере і вже маючи допомогу, теж ділиться з іншими містами. І для прикладу, от швидкі, які отримувались так само в рамках територіальної нашої оборони, сьогодні військові наші, в тому числі депутати нашої фракції, служать на цих швидких на напрямку Херсонщини, Харківщини. І це про те, що ці швидкі, які отримані з Польщі, з Варшави, з Кракова, вони використовуються для охорони, для оборони міст інших, які сьогодні на передовій. Тобто це таке поєднання симбіоз. Так, Юлію, буквально одна хвилинка. Свята. Хоч не всі ми маємо якийсь святковий настрій, але психологи кажуть, що треба все-таки хоча б трішечки емоційно розвантажуватись, треба святкувати. Я переконана, що щороку до Різдва, до Нового року ви вітали всіх киян, своїх виборців і просто киян зі святами. Що би сьогодні ви їм побажали? Ну, перш за все, миру, як всередині себе, так і навколо, щоб Україна отримала перемогу і цей жорсткий досвід і цей урок закінчився якомога швидше з тими вже втратами, які є, але щоб це не максимізувалося, знаходити світло всередині себе, тому що внутрішня любов, внутрішня віра, внутрішнє переконання в тому, що світло всередині нас і ми можемо разом творити дива, це те, з чим я завжди йшла по життю, а зараз навіть хлопці з передвою кажуть, ми нарешті повірили в твоє диво, коли за 20 метрів зривається снаряд, а він нас не ранить. І дійсно відкритість і безумовна любов до тих, хто навколо тебе. Тому що коли ти дивишся і все ж таки бажаєш, то навколишній світ – це дзеркало твоєї душі, він відображає, цей мир швидше прийде в наші оселі. А свята маленькі ми можемо творити самі, влаштовуючи, йдучи на зустріч одному одному, взаємодії і так далі. Так як без, під час тривоги йде свято без світла. Я розумію, що діти Дарниці, там діти Києва і України неймовірні. Дякую дуже. Дякую. Юлія Ярмоленко, депутатка Київради, фракція «Єдність», була гостею сьогоднішнього нашого ефіру. Я всім дякую за увагу. До побачення.